Правила дорожнього руху доповнили новою вимогою. За межами населеного пункту автомобілі мають рухатися навіть вдень з увімкненими денними ходовими вогнями чи ближнім світлом фар. Так, автівки мають їздити з 1 жовтня до 1 травня. Це європейська практика, пояснюють у Державтоінспекції. Автомобіль з вімкненими фарами помітніший у будь-яку погоду. Тож це нововведення допоможе уникнути аварій, наголошують у ДАІ. Поповняться правила дорожнього руху і новими знаками, які покликані краще інформувати водія. А також з 15 квітня дорожні знаки у своїй дії переважають над розміткою на дорозі. У Державтоінспекції пояснюють, не завжди розмітка відповідає знакам. Тому з 15 квітня водії мають звертати увагу передусім на знаки. Також відтепер інспектори не штрафуватимуть за обгін справа. Якщо в старій редакції правил дорожнього руху обгін дозволявся тільки з лівого боку транспортного засобу, то в новій редакції сказано, що обгін дозволений як справа, так і зліва, але це не означає, що дозволяється обгін транспортних засобів здійснювати по обочині. Мається на увазі, що це обгін на дорозі, де дві і більше смуг в одному напрямку. 15 квітня водії, які проїжджають по суміжній смузі з транспортом зі знаком «Діти», мають знизити швидкість авто. ДАІ обіцяють, поки що водіїв за незнання нових правил штрафувати не будуть. Перший період, коли як війдуть правила дорожнього руху в дію, вступлять в силу, Державтоінспекцією штрафні санкції прийматися не будуть. В основному буде вестися роз'яснювальна робота та профілактичні бесіди з водіями для того, щоб дати час і можливість учасникам дорожнього руху звикнути саме до цих нововведень.